Якщо ти летиш літаком і падає твій літак, усратись хвилину таку не соромно аж ніяк. Якщо тебе ненароком гепнуло шлакоблоком, вважай, що тобі повезло, останнє в житті западло. Якщо ти вже у гробу, спокійно лежи на горбу, життя непогана хріновина, тобі ще зіграють Бетховена. Якщо ж тебе розстріляли, дарма, хай кати лютують, пройде років із 30, тебе реабілітують.